24 вересня співробітники кримінальної міліції у справах дітей в районі вулиці Аеродромна затримали чоловіка, який своєю поведінкою викликав підозру. Чоловіка зупинили і обшукали. В результаті виявили два поліетиленових пакета і газетний пакунок, заповнені речовиною зеленого кольору з характерним запахом канопель. Він пояснив, що в цих свертках знаходиться конопля, яку він сорвав. На аэродроме, на территории аэродрома, расположенного за улицей Аэродромной города Славянска. Без цели сбыта он нес ее к себе на место жительства и был нами задержан. Затриманим виявився 35-річний місцевий мешканець. Раніше чоловік проблем з законом не мав, але упродовж 8 останніх років постійно вживав наркотики, як легкі, так і важкі. Під час затримання він перебував у стані наркотичного сп'яніння, яке й викликало неадекватну поведінку. Направлено на дослідження це вещество. Согласно заключенню експерта, буде вирішатися питання возбуждення уголовного діла по статті 309. За попередніми даними, кількість вилученого наркотику – понад 100 грамів. За ринковими цінами вартість суміші – близько 15 тисяч гривень.